Правозахисники фіксують третій за місяць погром табору ромів в Україні. Два попередні сталися у Києві та Львові. Днями поблизу Тернополя стався третій випадок. Чому це політика чи етнічна нетерпимість? Про це сьогодні говоримо у програмі разом із нашими гостями. А це Ігор Кульчицький, начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації, та Володимир Шевченко, уповноважений Верховної Ради з прав людини в Тернопільській області. Я вас вітаю. Доброго дня. Для початку я попрошу показати сюжет, аби нагадати цю ситуацію, буквально яка сталася кілька днів тому. У вівторок увечері до табору ромів, який був розташований поблизу Тернополя у Великогаївському лісі, прийшли майже 20 осіб. Вони погрожували та стріляли із травматичного пістолета. Близько 21-ї години на лінію 102 надійшов виклик від жінки, яка сказала, що на неї та односельчан напала група невідомих – приблизно 20 чоловік. Деякі були у масках. Молоді люди погрожували, кричали, вимагали у ромів покинути місце проживання, стріляли та намагалися їх побити. Про це розповів начальник управління Тернопільської обласної поліції Олександр Богомол. На місце події виїхало терміново декілька нарядів патрульної поліції, спецпідрозділ. В цьому лісі розташовувався табір представників ромської національності і дорослих 7 та 33 дітей, які знаходились на місці і готували вечерю, були спантеличені тим, що група невідомих осіб прибігла і намагалася їх побити. Діти порозбігалися в лісі, дорослі також втекли з місця події. Вони готували вечерю на багаті, сталася пожежа і відбувалася стрілянина. Жінки з дітьми втекли. В таборі залишилося кілька чоловіків, які отримали від нападників удари палицями по спині. В пожежі згоріли речі та документи поселенців. За словами начальника управління патрульної поліції Богдана Шевчука, інспекторам вдалося виявити дебоширів на вулиці Миколинецькій. Нами було патрульною поліцією обстежено місце події. Також було від очевидців отримано інформацію, що група людей пішла в той напрямок, тобто розбіглася. Поліцейські відреагували, пішли причісувати ліс, після чого виявили вже на Миколинецькій вулиці дану групу осіб. Серед них були також неповнолітні. Ми їх запросили в міський відділок поліції для встановлення даної ситуації. На місце події прибула слідчо-оперативна група, провела огляд місця події. Було виявлено про те, що три намети ромів були спалені. Ми зараз встановлюємо причини цього загорання. Було вилучено декілька гільз від травматичної зброї. В учасників події будь-якої зброї виявлено не було. Поліція розглядає кілька версій. Насамперед, конфлікт між місцевими та ромами, на яких скаржилися тернополяни. Біля автовокзалу на початку травня кілька нетверезих чоловіків накинулися на підлітків. Опісля протистояння з циганами продовжувалися на вулиці Оболоня, де роми накинулися на двох поліцейських. Наразі на місці табору нікого немає, лише згарище і деякі лишки речей. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство і застосуванням зброї». Начальник управління Тернопільської обласної поліції Олександр Богомол запевнив, буде ідентифіковано роль кожного з цих осіб, хто вчинив підпал, має відповідати за підпал. Хто вчинив тілесні ушкодження, має відповідати за тілесні ушкодження. Нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас є запитання, телефонуйте, номер 252597. Ще додам, що нападом на ромів під Тернополем зацікавився голова Нацполіції України Сергій Князів. За його словами, розслідування нападу на потерпілих має бути швидким та дієвим. Також омбудсмен Людмила Денісова відкрила провадження за фактом нападу на ромський табір на Тернопільщині, бо вбачає ознаки дискримінації за національною ознакою та розпалення ворожнечі щодо ромської нацменшини. Отож, хочеться зрозуміти, що це відбувається, чому це відбувається, адже знаємо, до того роми були на Тернопільщині, однак таких скандальних випадків не було. І зрештою, за словами Олександра Богомола, в таборі було 33 дитини і лише 7 дорослих. Тобто, фактично, це напад на дитячий табір. Напевно, пане Ігоре, розпочнемо з вас. Ну, звичайно, дуже прикро, що такі факти мають місце. Я не хочу десь забігати вперед і давати якісь прогнозовані оцінки. Я все-таки закликаю всіх стримано дочекатися результатів слідства. Ми повинні насамперед сприяти об'єктивному слідству, зробити все можливе, щоб воно відбулося якомога якісніше і в найшвидші терміни. Я думаю, насамперед ми повинні дати правову оцінку всім учасникам цього конфлікту.
І, відповідно, якщо мали місце ознаки протиправних дій, відповідно, вони повинні бути покарані. І це однозначна позиція. Тут надзвичайно важливо, чим керувалися ті люди, які і що їх спонукало до того, щоб прийти на місце розташування тимчасового перебування ромів на той час, їхній мотив, чому вони це зробили. Я не хочу забігати наперед і давати оцінки, чи це було за ознакою національною, чи це були якісь, ними керували побутові речі, чи ними керували якісь моменти, там хтось їх націлював, так? Чи це було їхнє тверде переконання, чи хтось керував тими молодими людьми, умовно, ми не знаємо, чи це наскільки вони молоді люди. Ми маємо тільки від керівника Нацполіції інформацію, що нібито зупинена група людей, взято пояснення, але ще на сьогоднішній день ми не маємо чіткої інформації взагалі, чи це були вони, чи це були молоді люди, чи це були старші люди, чи це були місцеві жителі. Я пропоную всім дочекатися результатів слідства, і коли будуть встановлені ці особи, для мене насамперед буде цікаво, що керувало і рухало цими особами. Якщо ми проаналізуємо, ну, скажімо, візьмемо період незалежності України, то в нас не зафіксовано в області конфліктів, мається на увазі якогось там упередженого ставлення чи якихось дій, злочинних дій по відношенню за національною ознакою. Хоч Тернопільщина, вона область мононаціональна, за даними перепису 2001 року 97% українців проживає, але ми, ну, за останні 10-20 років, мені факти невідомі, коли десь вчинення якогось злочину за ознаками ставлення. Жителі нашої області є толерантні люди, українці взагалі терпимі до представників різних національностей. І ви знаєте, що в нас на сьогоднішній день в місті Тернополі в вузах навчається дуже багато студентів з інших країн. Це не тільки представники іншої національності, які десь інтегровані вже в суспільство, які проживають уже не одне покоління на території області, а це представники, які приїхали з різних континентів, представники різних рас, вже не говорячи різних національностей. І в нас немає фактів, де би українці, жителі нашої області, якось упереджено чи агресивно ставилися на релігії, мається на увазі, на національному ґрунті до представників інших національностей і рас. То тут, я думаю, що в цьому факті ми повинні максимально в найкоротші терміни розібратися, встановити причину і довести до логічного завершення. І якщо є винні, а тут інцидент був, то в інциденті завжди хтось є, хто це провокує, я думаю, що вони повинні бути покарані. Пане Володимире, ви як представник омбудсмена, які вбачаєте порушення прав людини, хочу почути вашу думку. Ну, про дану ситуацію ми знали в той самий вечір, коли це відбулося. І ми знали інформацію саме так, як її описували представники ромської спільноти. Тобто, що це був напад, людей, які були в балаклавах, от, що була використана травматична зброя, тобто стріляли в їх бік, що були отримані тілесні ушкодження представниками ромської спільноти, і що вони, рятуючись від цих людей, втекли до лісу, розбіглися хто куди. От, тому також звучали там фрази деякі, що кого треба бити, кого не треба бити, і таке інше. Тому, на нашу думку, це є саме розпалювання міжнаціональної ворожнечі за ознакою того, що це є роми. Крім того, дописи в соціальних мережах, які ми зараз активно аналізуємо, також вказують на те, що є ознаки нетерпимості до цієї групи меншин. І, скажімо, ну, почитати про те, що відбувається в інтернеті, то можна зрозуміти, що населення не дуже є терпимим. От, і однозначно ми будемо цю ситуацію повністю моніторувати і будемо, скажімо, відслідковувати всі подальші кроки, які будуть робитися. От. Ну, така інформація поки що. Хоча станом на сьогодні ми працювали сьогодні день з ромами, з тими, яких побили. Вони нікуди не поїхали, вони зараз перебувають в Тернополі, ми їх встановили. Значить, вони зараз опитуються поліцією ще раз. Значить, вони впізнають людей, які їх били. Вони чітко вказують, хто це зробив.
От, тобто ця інформація буде постійно перебувати під контролем уповноваженого з прав людини. Крім того, нею зацікавились міжнародні організації, які також готові виїхати сюди на місце. От, сьогодні була в Тернополі, наприклад, місія ОБСЄ, яка зафіксувала це, і яка також виїжджала на місце, спілкувалася з представниками ромської спільноти. Тому, ну, скажімо, інформації зібрано дуже багато. Знаю, що є інформація стосовно того, що серед тих нападників є представники радикальних організацій, яких саме наразі ніхто не уточнював. Але все ж таки, для прикладу, в Києві відповідальність за напад взяла на себе організація СІ-14. Відповідно, також в Тернополі є вже певні думки, висловлюються стосовно того, яка саме націоналістична організація це могла зробити. Чи не вбачаєте ви в цьому якісь погляди підготовки до виборів, які будуть вже в наступному році? Тобто це якимось чином є для цих організацій бонуси? Вони так популярність заробляються? Ну, ви знаєте... Так. Яка може бути популярність, коли, наприклад, 40 чоловік в балаклавах напали на дитячий табір? З тих 7 дорослих там було реально 3 дорослих, 2 жінки і 1 чоловік, і решта підлітки. Яка може бути тут популярність? Хіба зробити якийсь суспільний резонанс? Ну, власне, це і вдалося зробити. От, тому особисто ми не вбачаємо тут жодних там політичного підтексту. Мені здається, це неприязні все. Тобто до того дійсно були багато скарг в соцмережах про те, що роми ведуть різний такий спосіб життя, що вони, ну, їх можна побачити на автовокзалі, таке інше. Ну, власне, це вони не так виглядають, як ми. Вони брудні, вони неприємно пахнуть, вони до людей чіпляються, вони просять гроші. Ну, тобто кому це подобається? Нікому. Ми всі привикли, що ми маємо бути всі чисті, таке інше. Це взагалі різна культура. Наша культура відрізняється від їхньої. Вони не сприймають нас, тому що ми, скажімо, до них погано відносимося. Ми сьогодні, наприклад, провели цілий день майже провели з ромами. І я вам скажу, що коли ми ходили з ними, бо ми сьогодні їх нагодували, значить, завдяки Карітасу Тернопільському, ми їх сьогодні оділи, тому що їхні речі були знищені, і документи також знищені, все спалено. Вони голі босі, фактично. Сьогодні я їх знайшов буквально, вони сиділи в кущах, ховалися. От. І коли з ними йдеш по вулиці, наприклад, то люди так, ну, зглядаються, так, ніби, ви знаєте, ну, на якесь, не хочу якихось слів вживати інших, ну, просто дуже негативно всі дивляться, просто самі погляди, розумієте? Хоча є різні люди. Є люди, які, скажімо, сьогодні, наприклад, ми, коли виїжджали туди на місце на табір, шукали дітей, тому що вони порозбігалися, поховалися, і 2 дні фактично вони переховувалися, то зустріли чоловіка, який там працював. І він сказав, що він живе на першому поверсі, там, в тому районі, він там вішає білизну і таке інше. Жодних в нього скарг не було на їхні дії. Нічого в нього не пропадало, не крали, розумієте? То я цій людині потиснув руку, тому що мені було приємно, що, розумієте, є погляди позитивні. Кругом один негатив. Хочеться створювати якісь все-таки плюси, якийсь позитив в тому світі, тому що так не може бути. Стосовно документів, які в них були документи, і ці діти, чиї вони є діти, звідки вони? Там жило 3 сім'ї. Вони з Закарпаття. Документи були, ну, відповідно, батьки мали паспорта, діти мали свідоцтво про народження. Ці документи зараз знищені. Для того, щоб їх відновити, відповідно, треба вже потратити якийсь час. Ну і окрім цього, така картинка, це, напевно, улюблена картинка наших сусідів зі сторони Росії, зокрема, які люблять показувати, як на Заході терпимо ставляться до різних національностей, так? Однозначно, це буде використано в інформаційній війні проти України. Знаєте, я, з вашого дозволу, я би утримався від висловів «нетерпимість населення». Це дуже відповідально, особливо сказано в ефірі, особливо посадовими особами, це дуже відповідально. Я би утримався і не казав, що населення нетерпиме, тому не можна всіх під одну лінію прирівняти. Якщо ми за 26-27 років незалежності України проаналізувати факти, маємо там оцей факт прикрий, там попередньо, може, якийсь побутовий конфлікт був, то це ми не можемо стверджувати про нетерпимість населення. Ми маємо можливість зустрічати ромів так мало не щодня, так, в різних місцях нашого міста. І ми не бачимо якихось агресивних дій чи зафіксованих нападів на них. Сьогодні ми
ходили по місту. Так, звичайно, люди десь звертають увагу, коли там біжать діти, не одягнуті, так, може, не доглянуті, десь вони одягнуті специфічно. Так, люди, звичайно, звертають увагу, дивляться, але я не помітив жодної агресії в їхній бік, так, якихось висловів, інших моментів. Люди дивляться так, як і на нас дивляться, і на будь-кого. Тут, звичайно, вони не одягнуті так, як ми, і десь відрізняються зовнішністю від пересічного тернополянина. Але ми не помітили жодних агресивних дій по відношенню до них. Ми прийшли в Карітас, нас зустріли, нас по дорозі зустрічали люди. Люди дивляться з цікавістю, але агресивних дій не помітив. І за ці роки ми можемо вже підвести якийсь підсумок, що не так багато і було випадків, які би там вчиняли напад на ромів. Але комусь на сьогоднішній день це було вигідно. І те, що в дуже короткі терміни і були поінформовані і ОБСЄ, яке моніторить Україну і в тій частині, зокрема, на предмет терпимості, адже найболючіші теми, ми знаємо, це терпимість за національною ознакою, це терпимість за релігійною ознакою і інші. І це дуже важливо. Якщо Україна на шляху євроінтеграції, то моніторинг проводиться. І хто це зробив? Я думаю, що він ставив собі за мету, я не кажу виконавці, яких переконали, що це десь потрібно, а хто стоїть за тим сценарієм, це не є друзі України, це вороги України, які хочуть, щоб ми говорили про нетерпимість населення, які хочуть показати в нас в негативному світлі. І я думаю, це має бути справою честі і для правоохоронних органів, і я можу сказати, що для влади і для суспільства є надзвичайно важливими розібратися, хто це зробив, особливо, хто стоїть ляльководом є тих процесів, і вони мають бути покарані публічно, розумієте, в судовому порядку і притягнені до відповідальності. Це справа честі сьогодні і для України, і для суспільства, і для кожного з нас. Ну, насправді, думки в соцмережах трохи розділилися. В інтернеті люди коментують цю інформацію дуже по-різному. Хтось різко негативно, хтось позитивно, хтось називає це, так би мовити, санітарною чисткою, а хтось каже, що це є феодально, це є не по-людськи зовсім. В нас є також один цікавий коментар жінки, яка є ромським посередником. Я пропоную її зараз послухати, і тоді ми повернемося, прокоментуємо. Что касается того, что в средствах массовой информации, в интернете все эти такие негативные мнения людей, это, конечно, очень больно, когда любая какая-нибудь маленькая такая произошла история, и начинают люди писать комментарии, ну, очень больно читать. Ну, вы такие же самые люди, ну, зачем вот так горько это очень, когда я читаю все отзывы, да, и везде прослеживается, обязательно нужно вот призывать к каким-то таким действиям, которые, ну, прямо вот убить, и там выгнать, выселить. Ну что значит? А куда деть этих людей? Если человек нарушил закон, он должен отвечать. Мы не пропагандируем, что все ромы такие хорошие, давайте будем их защищать, и тех, кто виноват, и тех, кто не виновен. Но так нельзя обобщать весь народ. Мы уже очень много лет, я с начала 90-х уже в ромском таком движении, и с тех пор... И по сей день идет такая борьба с тем, что мы просим средства массовой информации не подчеркивайте национальную принадлежность. Если человек сделал что-то, то как гражданину Украины к нему предъявляйте какие-то обвинения. Зараз я ще додам, є такий стереотип, що представники ромської національності є дуже злочинними. І, власне, цей стереотип розвінчує представниця одного міжнародного фонду, які досліджували цю проблему. І я цитую, ми проводили дослідження, аналізуючи реєстр судових рішень, згідно яких експерти прийшли до висновку, що рівень криміналізації серед ромів у 2,5 рази нижче, ніж загальний. Ну, загалом, ми ж знаємо, що у Бога нема релігій, в злочинців нема національності, правильно? Звичайно.
Ви знаєте, що в нас у жодних анкетних документах, основний документ – це є паспорт громадянина України, і в будь-яких анкетних не вказується національність. Ми про людину стосовно її національної приналежності можемо сказати, коли людина сама заявить себе як представником певної національності, так, чи звернеться, чи буде брати участь в різних національно-культурних товариствах, громадських організаціях нацменшин і звернеться чи до органу влади, чи до інших організацій про сприяння в задоволенні своїх національно-культурних потреб. В інший спосіб ми не можемо ідентифікувати національність людини. І не можна казати, що та людина тої національності, тої, тому що жоден документ державний сьогодні не передбачає такої графи. Це перше питання. Друге питання. В області я ще хочу проінформувати. В нас є 6 організацій національних меншин. Це є німецьке товариство «Відергеборт», є болгарський культурно-просвітницький клуб «Трендафіл», є єврейська община, є вірменська община, є конгрес азербайджанців. При обласній адміністрації діє Рада національно-культурних товариств нацменшин. І ми буквально на наступному тижні плануємо засідання за участю керівництва області, де ми різко засудимо дії цих людей, які вчинили протиправне діяння, і виступимо про засудження із закликом до правоохоронних органів провести якомога швидше і об'єктивніше розслідування, щоб винні були покарані. Дуже сподіваємося, що так буде. Ще буквально коротку відповідь дайте, чи є обласна програма розвитку громадянського суспільства, де передбачено вирішення проблеми ромів? В нас в Тернопільській області немає жодної громадської організації, яка би мала відношення до ромської національної меншини. Немає місць компактного проживання, тому що там працює зовсім вже інше законодавство ромів. Жодного звернення, які би десь звернення до органів влади сприяння задоволенню національно-культурних потреб ромів до нас не надходило. Тому десь потреби іменно цей пункт включати не було. Ми беремо участь у всіх нарадах, скажімо, відбуваються на рівні держави круглі столи. По питанню є така стратегія в державі інтеграції, я вам зараз скажу, стратегія захисту та інтеграції ромської національної меншини в українське суспільство на період до 2020 року. Ця стратегія діє на рівні держави, неодноразово під керівництвом віце-прем'єра проводилися вже наради за участю представників ромських національно-культурних товариств. Такі наради відбувалися в різних областях і в Ужгороді, в тому числі, де збирали представників органів місцевої влади з цілої України. Тобто ця стратегія діє, і я сподіваюся, що вона має плоди. А ті люди, які займаються такими речами, про які ми сьогодні з вами говоримо, це є люди, які намагаються, грають на руку інформаційній війні проти України. Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що ця стратегія не буде лише декларативного характеру. Дуже дякую вам за розмову. На жаль, наш ефірний час завершується. Я глядачам нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Ігор Кульчицький, начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації, та Володимир Шевченко, уповноважений Верховної Ради з прав людини в Тернопільській області. Я дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20 на телеканалі ТТБ.